Слава Україні! Всіми словами, слава Україні! Наші герої, наші мужні герої, мужні українці на передовій дивляться в очі ворогу, достойно, впевнено, вперто. Захищають життя для України, віддають своє життя заради України. Завдяки цим словам увесь світ чує і знає, що тут, у Європі, на східному фланзі нашого континенту, постав глобальний центр сміливості, який ніколи не дозволить зруйнувати свободу і нашу власну, і наших союзників та партнерів. І це честь говорити ці слова. Слава Україні! Це честь бути українцями, це честь здобувати славу для України, і це честь, яка зобов'язує перемогти та збудувати Україну перемоги. Слава Україні! І ми це зробимо обов'язково, всі разом, кожен і кожна, хто воює і працює заради нашої держави, заради наших людей. Ми це зробимо. Мільйони українців і українок, сучасні покоління нашого народу, яких історія благословила можливістю реалізувати мрії українських героїв різних часів, які боролися за свободу і незалежність для України та за справедливість для всіх нас, для всіх українців. Все зараз у наших руках, і Україна буде державою переможницею. Дорогі українські народи, усі присутні в цій залі, в залі Верховної Ради України, сміливістю нашого народу здобуто для України моральне лідерство, яке надихає та об'єднує народи світу. Українське прагнення жити вільно та героїзм наших людей очистили загальнолюдські цінності від вікового бруду, цинізму та боягузтва. Різні народи стали разом з нами в боротьбі за свободу, і не лише тому, що світ любить сміливих. Чи матимуть мир нації світу, та чи вистоїть на землі людяність, це зараз залежить від того, як ми закінчимо цю війну, та від того, чи буде життя українців, що перемогли утверджувати свободу так само, як утверджує боротьба за неї. Так само, як ми вже показали, що сміливість дає свободу, ми доведемо, що свобода дає успіх. Ми зробимо це українською аксіомою. Свобода дає успіх. Це те, що переконує найбільше. Успіх – це те, що потрібно всій нашій землі, кожному і кожній, всьому нашому народу, усім частинам України, усім дітям України. Але що відбувся цей успіх? Українська держава потребує трансформації. І ми зробимо реальністю трансформацію, про яку українці мріяли. Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився у 2004 році. Він сирота, служить Україні в 14-й механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали. 27 років тому в цій залі, в залі Верховної Ради України, була ухвалена Конституція нашої держави. І я вітаю вас сьогодні із Днем Конституції України.
нашої прекрасної України, яка попри все зберігає свою вільну душу та керується своїм народом. За 27 років Україна пройшла дві революції і зберегла демократію та європейськість. 8 років гібридної війни на Донбасі і Україна зберегла гідність і віру в майбутнє. 490 днів повномасштабної російської агресії. 490 днів. І кожен наш солдат, усі наші люди вірять в українське майбутнє і вже вирішують, яким вони хочуть бачити саме це, їхнє майбутнє. Як Конституція закладає основи, ми потребуємо доктрини для нашої держави, ясної, нерозмитої, сміливої доктрини. Для України, яка йде до перемоги, та для України переможниці. Ця доктрина має відповідати на всі фундаментальні питання про Україну та наше майбутнє, і нам самим, і нашим сусідам, і кожному в світі. Ми потребуємо нової системи, нових правил, нових можливостей. На жаль, дуже довго державні інституції в Україні і представники держави ставились до наших людей та до життя в Україні загалом жорстоко, неважливо та хижацьке, якщо чесно. І як погана мачуха, чи як сиротинці, якого хочеться просто втекти за бідністю, корупцією і несправедливістю в Україні, світ, на жаль, не помічав нашої сміливості та волелюбності. Коли світ говорив про Україну, він говорив скоріше про, ви знаєте, про державні інституції та факти життя в нашій державі, які вимагали виправлення, а не про героїв. Героїв, які заслуговували наслідування. Ще до цієї російсько-української війни ми стали на шлях змін. 24 лютого 22-го року було намаганням Росії не лише вбити нашу незалежність і не лише стерти нашу ідентичність, але й знищити наш приклад. Приклад того, що держава такого масштабу, як Україна, і такої складної історії, як Україна, може рухатись до успіху, щоб стати міцною та самостійною демократією, яка переконує інші народи регіону та світу жити вільно, а не в покорі будь-кому. В усіх своїх намаганнях Росія програє. І це вже не мрія, це реальність. І навіть зараз, попри війну, ми продовжуємо йти шляхом змін. Я впевнений, що перший день миру після цієї війни, перший день нашої заслуженої перемоги стане і першим днем подальшої швидкої трансформації України. Основ нашого з вами життя, наших інституцій, економічних практик, соціальних звичок, політик та повсякденності. Те, що ми не можемо поки змінити зараз, в умовах війни ми змінимо в процесі нашого відновлення, нашої трансформації. Ми створимо нову і набагато сильнішу Україну. Дорогі українські народи, якою бути Україні переможниці, визначимо всі разом. Так само, як разом захищаємо свободу та незалежність. Це буде справедливо. Конституція України встановлює, що президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України та додержання Конституції України, прав і свобод людини та громадянина. Президент України є гарантом стратегічного європейського та євроатлантичного курсу нашої держави. На виконання цих норм Конституції України я хочу сьогодні запропонувати до обговорення загальнонаціонального обговорення основні орієнтири майбутньої української доктрини. Нам потрібне спільне бачення того, якою бути Україні перемоги. І попереду у нас День Державності, а потім День Незалежності. Я вважаю правильно, щоб ці дні розглядалися як етапи для напрацювання пунктів української доктрини. Як результат дискусії тут, у Верховній Раді України, і кожній нашій громаді, у медіа, на освітніх громадських та бізнесових
різного типу майданчиках України ми розробимо і потім затвердимо на засіданні Ради національної безпеки та оборони України текст української доктрини. І дуже важливо, я окремо хочу звернутися зараз до наших воїнів, до наших українських героїв нинішнього величного покоління. До усіх українських солдатів, матросів, сержантів, старшин, офіцерів, до всіх генералів перше. Я прошу зараз усіх присутніх в Верховній Раді України висловити вдячність усім нашим героям хвилиною аплодисментів. Напередодні я був на позиціях наших воїнів на Донеччині, Запорізькій області. Я спілкувався з командирами, з солдатами, мав честь вручити нагороду. Це велика честь. Мав честь обійнятися із нашими воїнами, обмінятися емоціями, думками. Зараз у складі Сил оборони та безпеки України служать близько мільйона наших людей. У бойових бригадах та інших підрозділах б'ються заради нас з вами, заради України. Сотні тисяч захисників і захисниць. І ніхто не має права визначати долю України, не питаючи наших героїв. І ми спілкуємося з нашими воїнами. Ми читаємо їх в соціальних мережах, ми бачимо ваші прагнення, воїни. Усі, хто був на передовій, бачать, що наші воїни знають, за що воюють. Я прошу кожного і кожного в складі Сил оборони та безпеки України настільки це дозволяють умови війни взяти участь у нашій загальнонаціональній дискусії щодо української доктрини. Свобода – це дитя небайдужості, а безпека – побратим сміливості. Україна перемоги буде країною достойною своїх героїв. Дорогі українці і українки, сьогодні я пропоную до обговорення і початку загальнонаціональної дискусії про українську доктрину 5, на мій погляд, основних орієнтирів. Це напрямки, які можуть бути розкриті тими чи іншими конкретними пунктами, які нація визначить як важливі. Отже, 5 основних орієнтирів для української доктрини для обговорення. Перше – філософія нашої перемоги. Друге – глобальність української безпеки. Третє – політика героїв. Четверте – політика справедливості. П'яте – трансформація за 10 років, а саме нова зовнішня політика, нова економіка, нові відносини між державою і суспільством, розвиток наших територій, освіта та наука, культура, як передумова і підсумок трансформації, рівень безпеки та свободи в Україні. Почнемо з головного, з нашої перемоги. Коли говоримо про перемогу України в цій війні, війні за свободу і незалежність, ми говоримо конкретно: перемога України – це звільнення від російської окупації всієї нашої території. Жодної частинки України ми не залишимо ворогу. Перемога України – це вигнання з усієї території України усіх російських військових формувань, найманців та бойовиків. І це повернення в Україну всіх наших людей, які були захоплені в російський полон або силою депортовані з України на російську територію. Перемога України – це відновлення суверенітету України в межах міжнародно визнаних державних кордонів України без будь-яких обмежень суверенних прав України. Україна сама обиратиме альянси для себе та своє майбутнє. Очевидно, в Європейському Союзі, очевидно, в НАТО.
Ми маємо бути свідомі того, що шлях до головного, до нашої перемоги важкий. І зараз шлях ніхто не може сказати, коли ми пройдемо його до кінця. Але повинна бути національна згода щодо визначення нашої перемоги. Коли мета чітка, коли мета справедлива, то не так важливо, наскільки тернистий шлях до цієї мети. Україна пройде цей шлях до перемоги, і це вже не мрія, це реальність. Завдяки успішному захисту від російської колонізаторської імперіалістичної агресії, Україна постійно примножує свій моральний капітал, який вже є найбільшим, ніж будь-коли в більш ніж тисячолітній історії української державності. Зараз наше лідерство вже впливає на глобальну розстановку сил. Майбутня архітектура глобальної європейської та регіональної безпеки неможлива без участі України. Україна має бути і буде співтворцем, учасником та гарантом такої безпеки. Україна вже є захисником і буде гарантом міжнародного порядку, заснованого на правилах. Завдяки Україні світ переконався, що правила – це не просто дух і буква статуту ООН, міжнародних договорів та конвенцій, а також це енергія народів, готових захищати дух і букву міжнародного права. Наявні міжнародні інституції не здатні забезпечити дію міжнародного права, але за час цієї війни ми створили разом з нашими союзниками, з нашими партнерами оборонні, санкційні, фінансові, гуманітарні коаліції, які заповнюють дефіцит рішучості, який об'єктивно існує на глобальному рівні. Приміром, максимально ефективним є формат «Рамштайну». Взаємодія понад 50 держав для підтримки зброєю нашого захисту. Одна з наших оборонних коаліцій – це коаліція «Петріотів». Дала усім світі наочні докази, що будь-який ракетний чи авіаційний терор долається. Дякую партнерам. Організація, яка створена нами та ефективно працює в інтересах нашої держави та всіх українців, державна благодійна платформа United24, цей формат дозволив об'єднати вже сотні тисяч людей із понад сотні країн світу для прямої допомоги нашій державі і людям без посередництва міжнародної бюрократії, закупівля дронів, гуманітарне розмінування, відбудова будинків та закупівля медичного обладнання. Головне, що дає United24, це можливість приєднатись для будь-кого, з будь-якої точки світу, небайдужого світу, людям, бізнесам, громадським та гуманітарним організаціям. Завдяки двом морським експортним ініціативам Україна продемонструвала свій вплив на глобальну продовольчу безпеку. Росія шантажувала світ голодом. Ми це знаємо. Має бути покарана за це. Україна разом з партнерами запустила Чорноморську зернову ініціативу та гуманітарну ініціативу «Зерно з України», завдяки яким повернула продовольчу безпеку світу. Цінову передбачуваність, гарантії соціального спокою 10 країн, передусім в Африці, в Азії, 45 держав отримали продовольство завдяки Чорноморській зерновій ініціативі. Її географія від Іспанії до Китаю, від Індонезії до Марокко, від Індії до Кенії. Давайте нашим фермерам, нашим громадянам, давайте всім поаплодуємо. Інша наша ініціатива «Гуманітарне зерно з України» об'єднала понад 30 держав. Це на сьогодні, які разом з нами допомогли в захисті від голоду таким країнам, як Ефіопія, Сомалі, Ємен, інші. Україна, яка пройшла через геноцид, голодомор, особливо чутливо сприймає те, що Кремль намагається загострити голод ще й для інших народів. Якби не російська протидія, зараз наш морський
зерновий експорт був би значно більший. І це буде, бо світ тепер знає, що Україна це глобально важливий гарант продовольчої безпеки для всього світу. Україна запропонувала формулу миру, єдиний, всеохопний та чесний план подолання як самої російської агресії, так усіх наслідків її. Зміст пунктів формули миру та сама формула в цілому відповідають нормам статуту ООН та підтримані Генеральною асамблеєю ООН. Більш ніж в 25 міжнародних документах задекларована підтримка формули миру. Зокрема, в заявах і декларації Великої сімки Євросоюзу Ради Європи. Ми об'єднуємо світову більшість. Ми об'єднуємо світову більшість заради повної реалізації формули миру та готуємо глобальний саміт миру, який дозволить усім націям світу проявити своє лідерство в реалізації тих чи інших пунктів формули. Але чому? Чому виник дефіцит рішучості, який спонукає нас разом з союзниками та партнерами шукати шляхи його заповнення? Є дві причини цього. На жаль, агресор досі присутній в організаціях, які повинні захищати від агресії. Зокрема, це ООН, де Росії досі дозволено мати вплив в тих чи інших структурах, і де Росія зловживає місцем постійного члена Радбезу та правом вето, які захопила в порушенні, до речі, порушенні статуту ООН. Друга причина – деякі держави та лідери світу досі, на жаль, озираються на Росію при ухваленні власних рішень. Це можна назвати абсурдним та ганебним самообмеженням суверенітету, бо українці довели, що Росію не варто боятися. Росія програє, коли зустрічає сміливий та впевнений спротив. Вільний світ володіє усіма збройними, санкційними, політичними, економічними, головне, ціннісними перевагами, які дозволяють побудувати повний захист від будь-яких російських посягань та шантажу. І це вже не мрія, це реальність. Разом з партнерами ми вже почали будівництво такої системи переваг. Шановні присутні, я прошу вас подякувати усім в світі, хто підтримує нашу державу, нашу боротьбу за свободу, Сполучені Штати, Великобританія, Європейський Союз, Японія, Австралія, всі країни сімки, всі наші друзі та партнери, наші друзі, Польща, Балтійські держави, більшість країн світу. Я всім вам дякую. Дуже дякуємо вам. Україна перемоги спрямує набуту моральну силу для осучаснення існуючих міжнародних інституцій. Ми бачимо зацікавленість різних лідерів і народів, зокрема, в реформуванні Радбезу ООН. Це варто зробити на справедливій основі. Ми бачимо, що напрацьовані нами коаліції та підходи для подолання російської агресії та її наслідків, працювавши для України, здатні завершити інші війни та прибрати з обличчя землі сплячі джерела руйнації та смерті, так звані заморожені конфлікти. Будь-який заморожений конфлікт – це війна. Це війна, яка неодмінно розгориться. І питання лише в тому, коли та скільки життів вона забере. Тому мир повинен бути чесним. І саме такий. Саме такий мир передбачає українська формула миру. І саме тому українська формула миру має універсальну користь. Україна ніколи не погодиться на жоден із варіантів замороженого конфлікту. Жоден. Навпаки, Україна допоможе нашою формулою миру усім іншим народам світу, які прагнуть справжнього,
справедливого миру. Україна завжди робила і робитиме ставку на альянси. Росія розглядає всіх своїх сусідів як рабів та ворогів. Очевидно, що світ є і буде на нашому боці. Очевидно, Україна посилює і буде посилювати партнерства та альянси, в яких бере участь. І ми вже історично посилили Євросоюз. І надали європейському єднанню такої сили, якої у Європейському Союзі ніколи не було. Кожен постулат, заради якого був створений Євросоюз, на сьогодні працює по максимуму за увесь час його існування. Європейські цінності ще ніколи не були такими дієвими, як зараз. Український компонент – це те, чого не вистачало Євросоюзу. І ми розуміємо, і там всі розуміють, що це вже не мрія, це реальність. Україна здобула статус кандидата на вступ в Євросоюз. Цьогоріч ми маємо відкритий діалог щодо повноправного членства. Україна до цього готова, і ми всі маємо розглядати Європейський Союз для України не лише як ціннісне, економічне і економічне єднання, а як безпеку для України. Євросоюз – це економічна та інституційна безпека для України, а Україна для Євросоюзу – це фактор єднання. Аналогічне буде і з НАТО. І це не мрія, це вже реальність. Зараз ми є реципієнтом безпекової допомоги, але Україна перемоги буде донором безпеки для нашого регіону, для всієї Європи, для всього світу. І вже зараз Україна є донором моральної сили. Кожен, хто дієво співпрацює з Україною, стає співзахисником міжнародного порядку та загальнолюдських цінностей. Зокрема, протягом останніх років НАТО мав дві фундаментальні слабкості. По-перше, існував сумнів, адже запрацює реальна 5-та стаття договору про НАТО. І ми всі були свідками, як світ сумнівався, чи стане альянс захищати країни східного флангу НАТО у випадку російської агресії проти них. По-друге, багато хто в світі не сприймав і не сприймає НАТО як оборонний альянс, приписуючи йому внаслідок відповідної пропаганди якісь там нібито агресивні цілі. Вступ України в альянс надійно ліквідує ці дві слабкості НАТО. По-перше, по-перше, ніхто вже не сумнівається, що Україна здатна захистити себе і своїх союзників. Сила нашої безпеки – це в тому числі і сила безпеки наших сусідів. По-друге, кожен світ бачив, що війна Росії проти України є неспровокованою та злочинною, загарбницькою, геноцидною. Вступ України в НАТО буде потужним сигналом світу, що це альянс, який захищає і захистить. І це альянс, який має досвід переможців та моральну перевагу переможців. Переможців у цілком справедливій обороні. Увесь східний фланг НАТО хоче, щоб Сполучені Штати, Німеччина, Франція чи Британія розміщували своїх солдатів у східних країнах Європи, поблизу кордонів Росії. Після перемоги України союзники хотітимуть, щоб наші бойові бригади розміщувались на землі наших сусідів. Бо Україна – це країна сили, і усі це бачать.